Вітаю! 27 жовтня касаційний кримінальний суд у складі Верховного суду розгляне касаційні скарги захисників колишнього депутата Верховної Ради Автономної Республіки Крим, засудженого до 12 років позбавлення волі за державну зраду. Навесні 2014 року він взяв участь у засіданні незаконно створеного органу Державна Рада Республіки Крим, під час якого було прийнято так звану Конституцію Республіки Крим як суб'єкта Російської Федерації. Восени того ж року засуджений брав участь у незаконно призначених виборах як кандидат у депутати Феодосійської міськради. 27 жовтня о 14-й годині касаційний адміністративний суд продовжить розгляд справи за позовом товариства, яке оскаржує постанову Головного управління Держпраці в Донецькій області про накладення штрафу. Під час перевірки дотримання позивачем законодавства про працю контролюючий орган виявив порушення щодо нарахування та виплати індексації заробітної плати працівникам підприємства, що і стало підставою для застосування штрафних санкцій щодо позивача. На 14.30 того ж дня у касаційному адмінсуді заплановано продовжити розгляд справи, у якій юридична особа просить скасувати припис і постанови Головного управління Держпраці у Дніпропетровській області про накладення штрафу у зв'язку з порушенням вимог Кодексу законів про працю та Закону України про оплату праці, а саме через недотримання строків виплати заробітної плати найманим працівникам. З вами була прес-служба Верховного суду і я, Ольга Туєва.